Переселенців з Херсонщини прийняли у селищі Розкішне Голованівського району. Соціальний гуртожиток прихистив 64 внутрішньопереміщені особи. Майже половина з них – діти. Тут є все необхідне для побуту. Підлітки будуть навчатись у місцевому ліцеї. Від початку повномасштабного вторгнення громади цього району розмістили понад 12,5 тисяч переселенців. Кіровоградщина загалом прихистила понад 90 тисяч людей. Голова обласної військової адміністрації поспілкувався з тими, хто приїхав з півдня України і оселився на заході нашого регіону. Завдання насправді і перед державою, і перед областю, і перед адміністративними районами, перед об'єднаними територіальними громадами стоять надзвичайно великі.